Отут була ваша квартира, так? Так, посічка, третій поверх. Вікові, скільки ви сказали? 98%, а зруйнована критичною інфраструктурою. Починає розлазитися одежа на бійцях, вони дуже блюють часто, не прикриває дихання, органи дихання. Це ви переміщаєтесь лише на велосипеді зараз? Ну, конечно. Пешком нельзя. За минулий тиждень було зафіксовано 885 артилерійських обстрілів і 335 дронів. Район хороший у нас. Слушай. Да. Ну, що річка. Це ще що в воді там упало. А так змагання проходили. Волейбол, футбол, гребля. Все закінчилось. З пакетами йшли? Ну, з чорними пакетами на собі зразу. Яка реакція? Зручно, вже запаковані. Ми зараз прямуємо до Оріхова. Це місто в 7 та 10 кілометрах від лінії фронту та найближчий населений пункт на цьому напрямку, куди ми змогли заїхати. Місцеві кажуть, що російські дрони там літають, наче у себе вдома. Про цей напрямок зараз доволі часто говорять в інформаційному просторі, адже через Оріхів російські війська хочуть поближче підійти до Запоріжжя, аби обстрілювати його з артилерії. Які ще цілі переслідують, хто там воює та як відбуваються штурми, про це нам розкажуть військові 65-ї бригади, які на цьому напрямку понад 3 роки. До речі, це єдина бригада, яка ще завозить журналістів до Оріхова. Тому ми поїхали туди, аби показати вам, як виглядає місто та більше розказати про Оріхівський напрямок. Тож залишайте коментарі, щоб ви ще хотіли дізнатися про Запорізький напрямок, та обов'язково підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі цих подій. Це перший тунель антидроновий, який був побудований у нас на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку. Ну і, до речі, він працює доволі ефективно. Час від часу на ньому повисають російські дрони, які, на щастя, не вибухають. Взагалі-то питання антидронових тунелів актуальне було ще, мабуть, в 24-му році. На початку треба було будувати такі речі. Це дозволило б зберегти набагато більше їх життя, скажімо, більш впевненими на таких от логістичних трасах для пересування, як військовим, так і цивільним. Зараз росіяни, наприклад, по Оріхову дуже активно ганяються за цивільними на велосипедах, за пішоходами, за цивільними автівками, там, де якраз немає тунелів антидронових. Дуже ефективна зброя, яку вони використовують, єдина, це тактика залякування, тактика терору, залякування цивільного населення, знищення цивільних будівель. Бо єдине, що в них працює, це тактика вогняного валу, коли вони знищують буквально все, і будівлі, і житло людей, і заходять уже просто, умовно кажучи, в мертве місто чи в село. Зараз цивільні можуть доїхати до Оріхова якимось транспортом, чи взагалі нічого не ходить? Після того, як кілька маршруток російські дрони вдарили, були жертви, постраждалі, після того заборонили заїзд, та й ніхто не хоче ризикувати з тих людей, які ще ризикують їздити по прифронтових областях. Ніхто особливо не хоче, тому вони доїжджають за 10 кілометрів до Оріхова, а там уже доводиться людям шукати, чим добратися, чи пішки, чи, можливо, хтось з військових підвезе. Це відколи вже така ситуація напружена, саме що люди не можуть навіть заїхати сюди? Ну, вже 4 місяці. Воно не те, в цьому місті новий день нічого не принесе. Я потрапив в якийсь нескінченний круг. Я не впевнений навіть, хто мені тут далі. Від не втекти, не знаю, сподіваюсь, що нарешті страх змін я подолаю. Але напевно до кінця своїх днів я буду тонути в цьому місті розбитих надій. Оце виходить центральна площа міста, і людей тут майже нема, хоча кажуть, раніше їх було більше. Ви кажете, зараз залишилось десь 700 людей, то комунальники працюють, так. Тобто є що прибирати, але людей дуже мало. Я там знаю, за даними, десь було 17 тисяч населення раніше. По-моєму, 14 500. Хтось мігрував, хтось повертався, виходить. Да, за даними перепису, 14 500, якщо не помиляюся, було тут до війни. Позавчора приїжджали. Тут дяденька став, розказував і про те, що він дрони перепиняє російські. Ну, коли він летить на оптоволокні, каже, я як побачу, що впала ця от леска, то я йду її переламую і розказую про те, що вони
нехороші люди, редиски. Бачиш, знову починає дощ. Ну, жінки зазвичай важче йдуть. Важче йдуть на контакт. Добре, ваша собачка? Так. Це ви переміщаєтесь лише на велосипеді зараз. Ну, звісно. Пішком не можна. Ви вже будете загалом виїжджати, так я розумію? Ні, не взагалом. Повивозю собак, а тоді ще хату, кришу треба. Тільки зроблю кришу, а вони опять прилетіли. Опять зірвало, тільки зробиш, зірвало. Уже й потолки падають і все, ну а що робити? Не от ця вулиця, а слідуюча Шевченко. І там дрон застряв. Ми сьогодні їхали, застряв у сітки дрон. Ось буквально недавно було кілька прильотів і палав будинок. Тому А рятувальники сюди виїжджають, не знаєте? кілька разів виїжджали, їм попалили машини, загинули рятувальники, то сюди зараз дуже зрідка. Що до Оріхова долітає? От найчастіше і в найбільшій кількості. Та в принципі важко сказати. Мабуть, артилерія найбільше все-таки. Каби трошечки менше, але каби також. За минулий тиждень було зафіксовано 885 артилерійських обстрілів і 335 дронів. Це саме по чому? По місту чи загалом? Це загалом по зоні, яку контролює наша бригада. Тут наша бригада з червня 22-го року стоїть, утримує рубежі на практично тих же самих позиціях. І ми тут дуже добре знаємо всі ходи, виходи, як то кажуть, звідки вони можуть наступати. Тому тут ситуація приблизно залишається стабільно напруженою весь час. У той час, як під Гуляйполем вони спробували протиснути, їм це вдалося. У нас тут, на щастя, ми їх утримуємо. Буквально 21 листопада був механізований штурм. 3 колонами росіяни пробували наступати. 2 колони підірвалися на мінних загородженнях. Лише одна доїхала, там у складі танка і БТРа. Ну і мотоциклісти також ще в них часто застосовуються. Вони доїхали сюди і їх тут попалили просто. Так що їм поки що тут не вдається. Але практично кожного місяця, майже число в число, 20-го або 21-го числа, вони пробують знову свої механізовані штурми. Це у них якийсь план такий вже установлений, чи просто так співпадає? Розвідка боєм. Вони точно так же прораховують свої можливості, наші сили, наскільки ми можемо їх відбити. І рано чи пізно ми ж розуміємо, що масою можна продавити все. Оріхівський напрямок, по великому рахунку, це пряма дорога до моря, до Мелітополя. І через те вони, звісно, хочуть її повністю контролювати, щоб в випадку якихось планів, давайте ближче до укриття станемо, щоб в випадку якихось планів контрнаступу у нас не було ніяких шансів. Крім того, їм потрібно вийти на відстань, яка дозволятиме обстрілювати з артилерії місто Запоріжжя. І, відповідно, це от якраз та ділянка, яка їм заважає це зробити. Добрий. Ваші собачки? Да, мої. Ваші. А ви разом, так? Да. А де були? Що везете? За гуманітарку біг. А, гуманітарку брали, так? Кажуть, дрони тут літають добряче. Та вони як у себе вдома літають. Він так коли Літають як у себе вдома. Нормально. Да. Що з вашим будинком? Ну як, кухні немає, сараїв немає, ну а дом ще так більш-менш цілий. Ну як, вікна повилітали, все повилітало, криша з'їхала, ну я трошки поправляю там. Ну що можу робити, роблю, але все одно зробив воно. Опять бахнуло, опять треба робити. А у вас що на вулиці? Сусіди є, чи ви один там? Ні, одна сусідка і один сусід. І все. Да, і все по вулиці. Да. Це приватний сектор чи багатоповерхівка? Ні, це приватний. Це в приватному секторі, просто кілька сусідів біля вас і все виходить. Так, да, і все. Більше немає по вулиці. Ну, ще нікуди не виїжджали. Ну, взагалі про це думали.
тому що воно чим далі, тим хуже. А там Бог його знає, як воно буде далі. Може і наладиться. Добре, дякую вам. Гарного дня і безпечного дня. А це ваші всі собачки? Підгодовуєте? Звісно. Росіяни заявляли, що вони там хочуть взяти малу такмачку. Це в них плани, які їм доводять практично до кожної якоїсь значимої для росіян річниці. То до дня народження Путіна, то до Октябрьської революції. Ну і через те вони пробують туди постійно заходити, тому що ми бачимо, що тактика терору не залишає після приходу русських нічого, окрім руїн. Тому їм не потрібна мала токмачка як населений пункт. Їм просто потрібні ці території без людей. Зокрема, від них була заява, що вони зайшли туди, в малу такмачку. Потім було спростування з нашої сторони. Вони заявляли про це 16 листопада. І чомусь, якщо вона їхня, навіщо її було штурмувати 21 листопада? Тобто там росіян немає. Зараз нам розповіли, що вікові, скільки ви сказали, 98% зруйновано критичної інфраструктури виходить. Оце дуже багато. А будинки, ви не знаєте загалом житлового сектору? Ну, практично все знаходиться в непридатному для проживання стані. Ось, наприклад, ось тут всі комунікації або полопали під час зимових холодів, або поруйновані обстрілами. Ось приліт артилерії. З іншого боку будинку 2 ракети російських прилетіло. Ну, тобто такий великий будинок, на скільки, ну, тут багато під'їздів бачу. Так, багато. То він весь зруйнований артилерією. Не тільки ракети, артилерія. Тобто, Зараз ну, дрони прилітало все починають уже. фактично. Да, абсолютно все. Що в них є, все прилітає. Ось таким Їхнього оптоволокном каба. всіяний оріхів. Ми проходили там біля будинків, також було і тут, кажуть. Тобто воно от висить всюди просто і не закінчується. Так, дівчатка, хлопці, рухаємося. Краще не стояти на відкритки. Це коли прилетів в суботу? В суботу він вечором прилетів на добу. Ага. Він ще тікав, батарейка не сіла, а все решта вже повністю. Я не підходив, я думаю, може там вже дальше. А не там він, коротше, воно мені не інтересно. Це зрозуміло. Ну, самодільне, да, щось там? Та ні. Хірня не дуже приємна. Отут була ваша квартира, так? Так, ось 3-й поверх. Це коли трапилося? Коли був обстріл саме? З 20 на 21 жовтня Цього року? цього року. А що прилетіло? В Каби. ФАП там, ну, не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше. А ви перебували в квартирі, так? Ні. Без 5-12 ночі. Ну, в підвалі спав. Він проснувся, коли прилетіло. Що тільки я змог вивезти, це стиральна машинка, духовка, ну таке по битовухі, а мебель вся. Коротше, розірвало її повністю. А тут раніше вже влучали, чи це перший раз так? Та ні, ну дом був цілий. Там якісь незначні пошкодження, так були, виходить? Ну, від вікна обстрілів? таке, да, там що, ну, це єрунда. А влучили ось сюди, виходить, так? Так, Якраз на стичці. да, в угол дому. Ну, ви можете ось. В любу. Дивіться. Ось тут ще кап був ліг. Ось стіни поотходили, бачите? Видно сусідню квартиру туди, в щель. Естественно, ну, це вже металолом. Район хороший у нас. Да. Ну, а що річка. Це зараз, що води там упало. А так. Змагання проходили. Волейбол, футбол, гребля. Ну, вже все. Все закончилось. Чи є можливість не жити в підвалі, а кудись виїхати? Ну,
людям допомагаю. Зараз теж починають кришу робити людям, щоб люди живуть. Він з тих, хто бачив край землі, Уже незнайомі страхи відчай, забуті рідних голоси. сни приходять і до себе кличуть так солодко. Так хочеться в обійми матері відчувати себе тим дитям, яке тримають на руках у серці. Замайоріло небо теплими тонами на душі круга. Зайшла. Сюди. Ще й номер якийсь навіть є, якийсь напис. Ну, це старі, бо от із нових ураганів то там інші кольори, сірі. По великому рахунку росіяни ж б'ють ураганами по квадратах. Це не зброя високоточна, скажімо, ракета, якою можна націлитися, і там плюс-мінус 2 метри, і вона попаде все одно в будинок. Урагани накривають площу. Тобто, якщо він попав би, наприклад, отут, і там були б люди, ну там би ніхто не вижив би. А так він просто закопався в землю і, на щастя, лишився не здетонованим. Може бути таке, що там наступний каб десь там бабахне і в результаті детонації рване ще й ця частина. Це Олександр нам розповідав, що, от, зокрема, тут жили сімейні такі пари, було багато діток, і зараз в цьому мікрорайоні взагалі немає людей фактично. Російські війська на цьому напрямку використовують хімічну зброю. Це точно. Було за минулий тиждень зафіксовано 4 скиди невідомої хімічної речовини. На жаль, є летальні втрати. Чи виходкова речовина загалом, чи будуть поновлювати, і які там побічні ефекти від неї будуть? Чи були таке раніше? Такі боєприпаси з невідомою хімією, вони скидають регулярно. Максимально, що я пам'ятаю, по статистиці в 24 році. Ой, перепрошую, на початку 25-го року це було 46 випадків таких. А саме на цьому напрямку? За місяць, саме на нашому напрямку, на Оріхівському. Віддаляється. 80. Або кружляє, шукає собі ціль. По ці невідомі речовині отруйні. Ну, взагалом про отруйню чи отравляючу бойову хімію говорити дуже складно, тому що ми не маємо спеціалізованого обладнання для того, щоб визначити її хімічний склад тої речовини і, скажімо, там навіть підібрати антидот, який можна було би давати бійцям. Вони використовують багатокомпонентні складники, переважно це якоїсь дратівливої дії, сльозогінної, але дуже часто трапляються і хімія невідомого походження, від якої люди просто помирають, не дочекавшись іваку. Починає розлазитися одежа на бійцях, вони дуже блюють часто, не прикриває дихання, органи дихання, ну і в результаті просто не встигають евакуювати або помирають там уже. Ну, тобто це така швидка дія виходить. Так, це от якраз вже летальної дії. Але визначити, знову ж таки, ми не можемо. Не так часто вдається винести рештки корпусу тої вибухової речовини на дослідження, передати експертам. То ви кажете, з 22-го року так вони використовують. Зараз Так, це частіше? точно. Зараз це перманентно. От інколи буває 46 випадків, інколи буває там 5-10. Ну, але знову ж таки, це те, що ми можемо зафіксувати. Тобто люди постраждали. Слухаємо. Люди постраждали, потрапили в лікарню, у них діагноз отруєння невідомою інгаляційною речовиною. Ми розуміємо, що це була хімія. Люди винесли нам
рештки корпусу гранати, на якій написано РГВО, ми можемо пропустити, що це була якась хімічна речовина. А інколи буває таке, що вона десь впаде там далі. Але газ важкий, він стелиться понизу, заходить в бліндаж, люди невідомо від чого страждають. А ще дуже... Ау. Давайте двигаться. Сейчас сопку показывает. Ну, Помічали, наприклад, що когось сюди якісь підрозділи росіяни перекидують саме на цей напрямок. Так, звісно. На сьогоднішній день у росіянів тут достатньо ресурсів для масштабного наступу. От, чи буде він у них вдалий, чи взагалі буде, враховуючи негоду, що техніка не може піти по полю. Ну, давайте я не буду коментувати і робити прогнози. Те, що вони перекидають сюди, ну, практично постійно резерви підтягуються. Ми ж розуміємо, що вони готуються не до перемир'я, про яке всі говорять, а до того, щоб вийти якомога ближче на рубежі ураження міста Запоріжжя, і вони будуть цієї мети досягати всіма силами і засобами. Перекидають сюди і спеціальні якісь там підрозділи. Тут багато, дійсно, різноманітних штурмових підрозділів росіяни позбирали, в тому числі багато іноземців фіксується. В нас був полонений, якого ми допитували, він говорив про те, що у них в штурмовому батальйоні 98% іноземців. Причому вони ставили тоді парами, це було наприкінці літа, і вони ставили парами або трійками людей з різних країн для того, щоб не було навіть якогось мінімального порозуміння. Які це країни? Китаєць, там, Ємен, індус могли поставити, або там китайці, якісь араби і когось із росіян. А для чого це робиться? Для того, щоб вони не могли між собою спілкуватися, і для того, щоб не могли передавати інформацію про те, що тут насправді зона смерті. Всі штурмові підрозділи, які тут стоять, їм не дають спілкуватися з місцевими, не дають можливості якимось чином комунікувати з тими людьми, хто там раптом вижив і повернувся з бойового завдання, і хто може розказати, як там насправді ситуація. Ну і, звісно, ставлять людей з різних країн для того, щоб от вони не могли домовитися, наприклад, про здачу в полон. Тобто ставлять кожному бойове завдання. Якщо ти його не виконуєш, повертатися ти просто немає резону, тому що тебе там розстріляють. Про це також полонені розповідали. Когда я шел в сторону украинской армии, российская сторона дала на меня агрессию. Стреляли со всего, что можно, лишь бы чтобы я не дошел. Я Абы, я Украина. Там все. Я служу. Нашел оппозицию туристов. Почитал и решил сдаться. Дрон раскидал вот такие листовки на позиции. Я поднял одну, прочитал и решил сдаться. Потому что назад дороги нет, там тоже наши отход бомбят сами своих. А яка особливість саме рельєфу на напрямку, що вони можуть таке використовувати? Тут тактика панівних висот. Хто займає панівну висоту, той може контролити і логістичні якісь шляхи, і посадки ті ж самі бачити в тепловізор. Тому тут от якраз рельєф ускладнений балками, улоговинами і панівними висотами. Якщо говорити там про Оріхівський напрямок, якщо навіть почитати там сводки рік тому, то казали, наприклад, той же пан Волошин казав, що це такий найгарячіший напрямок, тобто воно повторюється постійно, воно постійно на слуху. Чому от зараз? Тому що воно було там і кілька місяців тому піднімалась тема, і рік тому піднімалась тема, там і ще раніше говорилося. Ну що, у них є певні тактичні успіхи, ті ж самі малі Щербаки, пам'ятаємо, Стопногірськ, Кам'янське. І вони пробують закріплюватися саме там, де є слабинка, де є, наприклад, там стик бригад, де є там ТРО, наприклад, і штурмовики. Понятно, що штурмовиків чіпати вони не будуть, а от по ТРОшки будуть давити, тому що є більше шансів, що вони вклиняться в їхні бойові порядки, оскільки різне оснащення. В ТРО там не завжди будуть джавеліни, не завжди будуть якісь засоби дальнього ураження. Через те вони вивчають зону бойових дій, вони вивчають противника, і вони, до речі, дуже непогано воюють. Да, ми розуміємо, що це все тактика м'ясних штурмів і тактика вогняного валу, але не треба недооцінювати противника і там його називати тупими орками чи чмобіками.
Тут практично зараз вже не використовується так званих частично мобілізованих, тут регулярні війська і підготовку, ті штурмовики, яких ми брали в полон, підготовку проходять не менше 5 місяців на полігонах. Саме на Запоріжжі, саме враховуючи тактику і рельєфні особливості цієї місцевості. А ви тут з якого року? З 22-го року. 22-го. Да. Ну ви можете порівняти, як змінювалося місто. От, тому що я пам'ятаю, там ще в 22-му кадрі вже було багато знищених будинків. Я шукав тебе, брате, в попелі руїн, де сталю живилось серце твоєї землі. Я кричав твоє ім'я у порожні двори, та відповіддю були лиш мертві солоні вітри. Я шукав твої очі в обличчях чужих, в розповідях тихих, у молитвах німих. Я боявся, що голос твій став назавжди частиною вічного крику води. Ти дихав пилом підвалу, ти їх тільки страх. Ти ховав своїх рідних в промерзлих снігах. І море ревіло, і місто горіло дотла. Ти тільки мріяв про ковдру з тепла. Ти тримався за право хоча би ще бути. Ти намагався свій розум від болю замкнути. Так, ну це ж початок війни. Їх зупинила 128-ма гірсько-штурмова бригада якраз отам от за Оріховим, за Новоданилівкою. І тут були активні бої, вони обстрілювали місто. Їхня артилерія була буквально там на передньому краї, діставала сюди. Потім трошечки оце ж контрнаступ наш допоміг відсунути їх далі. Тут взагалі вже все починало потрошку вертатися якось до більш-менш мирного життя. Ну а зараз, як ми бачимо, ситуація з дронами кардинально змінила весь характер війни, характер бойових дій. Кіл-зона збільшується через дрони в рази. Якщо на початку 22-го року вона була приблизно там 1,5-2 кілометра, то на сьогоднішній день вже до 30 дотягує. Ого! Ну це в рази прям більше. Так отож. Тому і війна змінилася, і, звісно, місто змінилося. Місто трошки обезлюдніло, прибираються лише центральні вулиці. У 22-му році, попри обстріли, попри все те, що тут відбувалося, комунальні служби працювали, пожежники працювали, поліція працювала буквально як в будь-якому іншому тиловому місті. Зараз уже росіяни в першу чергу повибивали пожежні машини, познищували поліцейські авто, ну і почали ганятись за цивільними. Оце наша героїня, яку ми на початку зустріли на центральній площі. Вона була на велосипеді і розповідала, що вона буде виїжджати разом з собакою, то бачимо, що вона вже зібрала речі. Сподіваюся, ваші глядачі оцінять, що в таких маршрутах сюди не їздять. Працюєте дерево, щоб вони бачили, як живе. А зараз ми до кого поїдемо? До яких хлопців? Хто вони? Піхота. Піхота? І зараз цей пілот показує нам укриття опів. Ймовірне, або вони його вже знайшли і бачили тут вже років, і зараз вони просто за ним спостерігають, щоб в подальшому його розібрати.
Ну, якщо брати 22-й рік, то так, там була розвідка боєм. Хлопці просто йшли, були масові штурми, а зараз це декілька осіб, які йдуть під супроводом Мавіка і заходять просто, стараються зайти в тил. Або якийсь неочікуваний момент для хлопців, які сидять на позиціях. Хто проти вас воює? Змінилася якість цих бійців? Так, раніше ще в 23-м тут були і кадировці. Зараз сюди зайшла, здається, чи десантники російські, чи морські морпехи російські зайшли зараз сюди. Але вони нічим не відрізняються від тих, хто йде просто. Тобто, якби це були якісь, можливо, стрілецькі бої, то ми побачили їх би в справі, а так як вони до нас майже не доходять, то ми в справі їх не бачимо, і для нас це один той самий ворог, і нічим вони не відрізняються один від одного. Як вони ховаються? Так же між деревами бували ситуації, коли вони, мабуть, ви бачили ці відео, там вони ховаються, палатки на собі несуть, або мусорні пакети зразу на собі несуть. Недавно була ситуація, але це ще було влітку, коли було трава, зелень була, то вони просто лягали в посадки під деревом, закидували себе травою і так лежали до вечора, до ранку, їх не могли так знайти і потім вони йшли в штурм собі. Але наші ту посадку спалили повністю і зараз їм вже нема де ховатися. З пакетами йшли? З чорними пакетами на собі зразу. Так цинічно звучить. Це зручно. Але є такі випадки не тільки на нашому напрямку. І як вони це використовували? Накривалися, присипалися? Якщо це просто в полі, то він собі йде, якщо він чує свій мавіка, він просто ліг і все в полі лежить пакет. Їм головне не ворушитися і головне якось компактненько скластися. Наметів у нас на напрямку не було, це я бачив на інших напрямках, а в нас були з пакетами. Хлопці особисто бачили їх. Яка реакція? Зручно, вже запаковані. Якщо взяти таку періодичність зміни ситуації на цьому напрямку, там візьмемо рік, півроку і зараз. От вона різко міняється чи просто вона стабільно залишається? За вашими спостереженнями? За нашими спостереженнями вона буває різко змінюється, бо сюди заходять, буває, їхня спецура, особливо по дронам. Тобто у нас тут були і бобри їхні дрони, і судний день у нас тут був. Вони заходять, відпрацьовують, вони тут працюють там місяць-два, потім вони виходять і через деякий час знову заходять, коли вже тут якась обстановка така накальонна. Вони заходять і намагаються якомога більше знищити позиції транспортних засобів особового складу. Тобто накатом таким виходить? Так, тобто це не постійно. Вони заїжджають, відпрацювали собі і виїжджають. Сірі панельки, небо без межі, в зеркалі лиш постать чужа, дріт телеграфний, мовчазні поверхи, ходжу по колу, де тінь моя, я тінь на стінах холодних квартир, я шум у дротах, загублений вир, розчиняюсь у сутінках міста, історія моя давно нечиста. Відлуння